Традиційно у другу суботу вересня відзначається свято всіх прихильників здорового способу життя, фізкультурників, професійних спортсменів та аматорів, ветеранів спорту. День фізичної культури і спорту України. 12 вересня у залі урочистих подій традиційно спортивна родина міста зібралася на свято до Дня фізичної культури і спорту. Розпочалися урочистості з гімнів України та Славутича. Вітав спортивну громаду міський голова Юрій Фомічев. Ви ті, хто даруєте найцінніше, що є в цьому житті. Бо найцінніше – це емоції. Її не можна сховати, її не можна купити, взяти в когось в прокат, чи просто захотіти і отримати. Для цього треба мати певні речі. І ви даруєте ту емоцію, яку забути не можна. Прозвучало, що головний спортсмен, ну, від спортивних кондицій я вже дуже далеко, але насправді в такому віці, як основна наша молодь, я займався трошки спортом, трохи кидав м'ячик в корзину. У нас були певні досягнення, коли ми привезли чемпіонство Радянського Союзу в маленьке містечко. Ми були героями. Тоді не було інтернету, не було Фейсбуку, можна було дати інтерв'ю місцевій газеті, це було просто щастя. І це от те, чого не забуваєш на все життя, навіть сьогодні я про це розповідаю, а в голосі є трошки хвилювання, бо згадую ті часи. Я вам бажаю, щоб ви ці емоції отримували якомога частіше. Такі самі емоції отримують ваші батьки, які вкладають в вас душу і все, що в них є, для того, щоб ваші досягнення були краще і краще. А ще ті люди, які сьогодні є в цій залі, те, кого немає, але вони точно про вас завжди думають, ваші тренери. Навіть коли вони ласвають, бо тренери бувають різні, я це знаю за особистим досвідом, але вони хочуть, щоб ви перемагали. Вони хочуть, щоб ви досягали того піку, на який ви маєте всі підстави. Бо вони вас бачать всередині, на що ви здатні. Спортсмен на тренуванні завжди, майже завжди, показує більший результат, ніж на змаганні, якщо є психологічно не готовий. Але бувають ситуації з точністю до навпаки. Коли піковий момент, критичний момент, на хвилювання ти видаєш найкращий результат. І тоді ти переможець. І тоді в тебе немає рівних, ти стоїш на найвищому щабелі. Я дістала пошани, я нагороджений, лунає їм, і ти герой. Я вважаю, що ця емоція, відчуття, що ти герой цього моменту, бувала у вас якомога частіше. Ми з Лідією Миколаївною подивились наші досягнення за останні 3 роки. Я вам скажу, я приємно здивований цим роком. Ми маємо в рази більше перемог. Я не знаю, що це сталося таке в Славутичі, але справді цих перемог стало набагато більше. Я вам за це безмежно дякую, за те, що ви прославляєте Славутич, за те, що ви його любите, за те, що ви приносите нам ці емоції. Емоції перемоги, емоції задоволення, емоції щастя. Свята вам, здоров'ячка вам, розвитку. І тільки перемог і нових досягнень. Заради вас, заради Славутича і заради нашої нинки України. Вітаю! За результатами виступу на чемпіонатах України, Європи та світу нагороджені вихованці відділення дзюдо, тренери Олег Копилов та Лідія Шаніна, відділення стрибків на батуті, тренери Володимир Савєльєв, Жанна Ломова, відділення плавання, тренер Ніна Верхольотова, відділення важкої атлетики, тренери Юрій Каленський та Геннадій Зубець. Подяками міського голови відмічені 30 вихованок відділення футзалу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи та спортивного клубу «Олімп», тренери Володимир Панченко та Вікторія Микшун. Кращі спортсмени отримали сертифікати на отримання стипендії міського голови за плідну працю з підготовки спортсменів, професіоналізм і відданість справі, подяками Київської облдержадміністрації, почесними грамотами обласного управління фізичної культури і спорту, грамотами міського голови, нагороджені тренери та представники КП УФК СТ. Славутич завжди славився своїми спортивними талантами та мережею спортивних закладів. Адже у нас в місті є 5 спеціалізованих фізкультурно-оздоровчих комплексів та спортивний комплекс «Олімп». 2 басейни, кінно-спортивна база, яхт-клуб «Білі крила», великий стадіон та спортивні майданчики по місту. Славутичани мають можливість відвідувати спортивні секції у Палаці дітей та молоді. Це баскетбол, авіамодельний спорт, кіокушинкай, карате, пейнтбол, спортивне орієнтування, туризм, танцювальний спорт та шахи. Крім того, мають можливість займатися у приватних спортивних клубах великим та настільним
тенісом, бодібілдингом, пауерліфтингом, спортивною аеробікою, фітнесом. І найдовше у нашому місті популяризує спорт та має найвищі спортивні досягнення комплексно-дитячо-юнацька спортивна школа, яка в цьому році відсвяткує своє 30-річчя. Сьогодні у спортивній школі діти та молодь мають можливість тренуватися у таких видах спорту, як бокс, важка атлетика, художня гімнастика, дзюдо, плавання, стрибки на батуті, футбол та футзал. За період 2018-2019 навчального року ми маємо найкращий результат виступу славутицьких спортсменів у змаганнях високого рівня. За результатами змагань Київської області маємо 68 чемпіонів, 28 срібних призерів, 44 бронзових призери. За результатами чемпіонатів та кубків України маємо 48 чемпіонів, 12 срібних призерів та 7 бронзових призерів. У період 2018-2019 років саме дівчата-футзалістки продемонстрували найстабільніші результати перемог у чемпіонатах України у різних вікових групах. Троє дівчат-футзалісток виконали норматив кандидата у майстри спорту України – Зарождественська Анастасія, Шубіна Анастасія та Голубцова Анна. Ковальова Альона, Кузнєцова Єлизавета, Гатченко Анна та Чижинок Анастасія в цьому році зараховані до резервного складу національної збірної команди України. Найбільшим досягненням відділення з дзюдо комплексної дитячо-юнацької спортивної школи в цьому році став виступ Христини Гоман на Кубку Європи серед юніорів та юніорок в Угорщині, на якому спортсменка посіла друге місце та стала срібною призеркою змагань. Гоман Христина у 2019 році зарахована до кандидатського складу національної збірної команди України. Двоє дзюдоїстів Ярослав Куцієнко та Андрій Забабонов виконали норматив кандидата у майстри спорту України. Також вражають результати вихованців відділення важкої атлетики. Владислав Овчаренко двічі посідав третє місце на чемпіонатах України серед юнаків. У 2019 році в місті Славутич проводився чемпіонат України з важкої атлетики, на якому карпець Вікторія виборола бронзову нагороду у своїй віковій групі. Стабільними є результати відділення стрибків на батуті комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. На чемпіонаті України серед юніорів в березні 2019 року в індивідуальних стрибках Андрій Школіпа виборов золоту нагороду, а в командних змаганнях команда хлопців посіла третє місце. У 2019 році Іван Анонічев зарахований до основного складу національної збірної команди України, а Андрій Школіпа та Дарина Тісна зараховані до резервного складу національної збірної команди України. Давид Грищенко виконав норматив кандидата в майстри спорту України. Вихованці відділення з плавання взяли участь у чемпіонатах України в складі збірної команди Київської області, а Валентина Хабл за результатами виступів виконала норматив кандидата в майстри спорту України. Вихованці відділення з боксу у цьому році взяли участь у чемпіонатах України, багатьох міжнародних турнірах в Білорусі та всеукраїнських турнірах. Єфрем Кудрін виборов друге місце у чемпіонаті України серед юнаків, а Марко Домнін у 2019 році був зарахований до кандидатського складу членів національної збірної команди України та отримав третє місце у чемпіонаті України з боксу серед молоді. За результатами виступів спортсменів у 2018-2019 навчальному році розпорядженням міського голови відповідно до положення про стипендію міського голови кращим спортсменам міста Славутича 10 вихованцям комплексної дитячо-юнацької спортивної школи призначено щомісячну стипендію міського голови, а саме вихованцям відділення футзал Єлизаветі Кузнєцовій, Альоні Коваленко, Анастасії Рождественській, Таїсії Шубіній, Анні Гатченко та Марії Каранді, вихованцям відділення бокс Марку Домніну та Єфрему Кудріну, вихованцю відділення важкої атлетики Владиславу Овчаренко та вихованцю стрибків на батуті Андрію Шкуліпі. Вітаємо наших спортсменів, переможців і призерів України та Європи з високими спортивними досягненнями, а також їх тренерів Ігоря Глущенка відділення боксу, Олега Копилова та Лідію Шаніну відділення дзюдо, Юрія Каленського та Геннадія Зубця відділення важкої атлетики, Володимира Савєлєва та Жанну Ломову відділення стрибків на батуті, Володимира Панченка та Вікторію Микшун відділення футзалу. Шановні спортсмени, тренери, працівники організацій та установ фізичної культури і спорту, ветерани та шанувальники спорту, від щирого серця вітаємо вас із Днем фізичної культури і спорту України, святом здорових, цілеспрямованих людей. Бажаємо всім фізичного здоров'я і краси, олімпійського довголіття, спортивних та життєвих перемог, плідної праці та успіху.
успіхів у всіх ваших звершеннях!